Відразу біля траси в районі Палану хтось влаштував собі смітник ремонтних відходів. Тут на кожному кроці можна побачити от такі от купи сміття. Черепиця, цегла, елементи дерев'яних та м'яких меблів. По кількості сміття видно, що ця місцевість припала до душі любителям залишати відходи в несанкціонованих місцях. Залишки згарища також вказують на те, що тут час від часу спалюють докази сміттєвого злочину. Якщо більшість людей викидає сміття просто посеред дороги, то є й такі мукачівці, які ретельніше приховують свій злочин і викидають сміття у малопомітні місця. Неозброєним оком ці відходи навіть не побачити. Суцільний смітник приховує висока трава. Місцями видно сліди від коліс автомобіля та, відповідно, купи сміття. До слова, одна тільки гумова підошва розкладається близько 65 років. Відходи ж від ремонтних робіт можуть пролежати там ще більше. Такі вчинки громадян – це бажання зекономити та не платити на вивозі сміття, каже пані Наталія. Жінка неодноразово стикалася з такими ситуаціями, адже якийсь час працювала у сфері, пов'язаної з сміттєвивозом. Каже, щоб вивезти сміття з будівництва, потрібно платити та оформляти відповідні документи. Це потрібно йти, заключати договір, прийде машина і вивезе. Навіть ставлять спеціально ремонтні контейнери, куди конкретно сипається ремонтний мусор. Машина приходить, і вона забирає. Це не проблем. Це безвідповідальні люди. От і все. А це набережна, що веде від району Паланок до району Черемшина. Хтось залишив сміття просто посеред дороги. Мукачівці кажуть, що це наслідки проблем виховання. У нас, у всіх рождені. От зараз дітка раз і вибросив, і раз вибросив. І мама навіть, от зараз отцю ви можете побачити, як тільки... Лізанку. Навіть не ремонт, будуть під вікнами на першому етажі, рядом мусорка, і можуть винести, поставити вікна. Або з вікна окурки накидати, все, що я дуже злюся, ну, але то я не можу людьми назвати. Вибачте, але то не люди. Курить на балконі окурок кинув. Та ще хуже, що, що кури кинуть. Понесе собі в пепельничку там, так потом висохне. Возмущаємося, возмущаємося і з сусідами боремося, ну, то... Не виховання. Боремося, там говоримо, замечаннями робимо, тому що убираємо самі під вікнами все. Нагадаємо, у Мукачеві працює муніципальна поліція, одна з функцій якої – дотримання правил благоустрою. На утримання муніципалів мукачевці зі своїх податків заплатили близько 8 мільйонів гривень. Стільки ця структура обходиться платникам податків міста. Тож жителі міста вважають, мають повне право вимагати належного виконання своєї роботи від муніципалів.